створюємо ОСББ. Чи варто з цим поспішати, що для цього потрібно і які переваги об'єднання співвласників багатоповерхових будинків у порівнянні з тією формою обслуговування житла, що діє сьогодні. Про це на часі. Андрій Дмитерко, керівник ОСББ, та Ярослав Куц, начальник управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради. Телефон прямого ефіру 77 40 27. Чекаємо ваших запитань.